Ситуація в інтернеті настільки жахлива, що навіть існують різні кола кібербулінгу. Їх аж 11. Майже як у Данте в божественній комедії. Проте випадок зовсім інший. До речі, напишіть мені у коментарях, з яким колом вам довелось у житті зіткнутись, або в якому ви навіть брали участь. Буде цікаво дізнатись. Перше коло і найпростіше називається exclusion, тобто онлайн-ізоляція. Її головна суть не тільки у відмові спілкування на діловому і неформальному рівні, а ще й виключення з групи або ігрового чату. Це щось схоже на культуру скасування, тільки в маленьких масштабах. Далі йде флеймінг. Це обмін короткими емоційними повідомленнями між двома людьми або навіть цілою компанією. Все це зазвичай відбувається в спільному чаті, а переписки виглядають так. «Ти лох!» Та й ти йди подалі, щось типу такого. На третьому колі вже знаходиться гріферс. Що? Якщо ви або ваші діти грають в Майнкрафт, то розуміють, про що я кажу. В онлайн-іграх таку тактику використовують гравці, в яких головна мета не перемогти, а зруйнувати ігрові досягнення інших учасників. Далі нас чекає харасмент. Ці дії характеризуються повторюваними і образливими повідомленнями задля перевантаження персональних способів комунікації. Якщо казати простіше, то це коли одна людина з різних акаунтів або навіть багато людей пишуть усіляку гидоту у великому обсязі. Це щось середнє між спамом і дудосингом. Раніше таке можна було спостерігати на різних сайтах і форумах. Якщо спуститись онлайн-сходами ще нижче, то нас там очікує про те, що я казав трохи раніше – denigration, українською мовою – наклеп, поширення образливої і фейкової інформації. Після цього одразу йде isolation – відчуження. Це спосіб цькування, коли людина не може отримати доступ до власної інформації, бо втратила доступ. Хтось змінив номер телефону, логін, пароль, щоб розпочати наступну дію, яка очікує нас на 7-му колі – impersonation. Іншими словами, самозванство. У хулігана є доступ до акаунта жертви, і найчастіше це виходить через те, що людина комусь довірилась, надала інформацію від акаунту, чи забула вийти з облікового запису, наприклад, на уроці інформатики. Також злодій може створювати копію акаунту людини і писати різні погані повідомлення. Ось якось так. До речі, цікавий факт. Відомий швейцарський алхімік та лікар Парацельс колись сказав: усе є отрута і усе є ліки. Якщо казати сучасною мовою, то у всьому повинна бути міра. Все потрібно споживати відповідально. І тому я пропоную вам не тільки дивитись контент, а ще й створювати його за допомогою цієї програми. Вона разом зі штучним інтелектом перетворить ваш горизонтальний ролик у вертикальний, зробить субтитри, правильне кадрування та накине інші прикольні і трендові штуки. Тому, якщо вам подобається формат Тіктоку та Reels і ви хочете стати блогером не тільки на YouTube, то час вже настав. А за моїм посиланням знижка 20%. Бонусом ще й якісна та ліцензійна музика. Теж за моїм посиланням і теж зі знижкою. Все, трохи відпочили і знову відправляємось в захопливу подорож краєвидами онлайн-пекла. Несподівано очікує нас на 8-му колі Outing and Trickery. Це отримання персональної інформації шляхом обману, її публікація в інтернеті та надсилання тим, кому її не потрібно надсилати. Це можуть бути документи та інший делікатний компромат. В першу чергу такі повідомлення можуть отримати батьки, кохані чи друзі. Далі взагалі йде жах. 9-те коло – це Happy Sleeping. Публікація відео в інтернет з записами сцен насильства на смартфони. Роблять це для того, щоб шантажувати або максимально соромити перед усіма. 10-те – це секстінг. Розсилка близьким, друзям і всім навколо, а також публікації фото і відео з оголеною або напівоголеною людиною. І останнє 11-те коло – Cyber-Stalking. Це приховане і довге вистежування жертви. Головна мета таких дій – постійний психологічний тиск, щоб потім в реальному житті налякати, побити, зґвалтувати і навіть вбити. І таким чином ми виявили, що одне у будь-якому випадку залежить від іншого. Онлайн-цькування переходить в офлайн і навпаки. Але це ще не найцікавіше. Зараз я вам розкажу про тих, хто намагається маніпулювати в мережі, в чому їх особливість і як вчасно зрозуміти, що перед вами саме маніпулятор всія інтернету.
Дослідники етикету переписок кажуть, що за ступенем впливу на людську психологію існує тонкий і товстий кібербулінг. Почнемо, як зазвичай, з легкого. Тонкий тролінг – це завуальована поведінка, яка копіює загальноприйняті правила комунікації. Але за такою тільки на перший погляд культурною поведінкою стоять трохи інші замисли. Нападник перед тим, як спеціально ненароком атакувати своїми повідомленнями інших, вже знає і враховує усі особливості психології однієї людини або навіть цілого чату. А ось товстий тролінг – це вже трохи інший рівень. Це пряме і зухвале спілкування, розраховане на те, щоб у будь-якому випадку і різноманітними методами викликати зворотню реакцію. Цей вид тролів спеціально пише протилежні загальноприйнятій позиції думки, навіть якщо це неправильно. Людина веде себе нахабно і досить провокативно, пише усіляку гидоту, порушує правила поведінки в чаті, спамить, ігнорує попередження та скарги інших користувачів і адміністраторів. Як ви гадаєте, що буде після таких подібних дій? Правильно, як і після звичайного булінгу, людину, яку постійно і без причини ображають, на превеликий жаль, очікують ментальні кордони. Як казав колись великий автор клятви Гіппократа, тобто Гіппократ, мозок людини містить в собі причину багатьох хвороб. Коли майбутнього постраждалого починають цілеспрямовано цькувати, йому починає здаватись, що від переслідування нікуди не дітись. А діти та підлітки особливо важко переживають цькування в інтернеті. У попередньому випуску я казав про це. І нагадаю ще раз, їхня ментальна сила і енергія ще на стадії формування. В них просто ще не виробились стабільні механізми самозахисту. І вони поки що не можуть відокремити себе від навколишніх подій. Виникає стрес, який потім формується у затяжну депресію. Знижується самооцінка і розвиваються інші психічні розлади. Тепер трохи поговоримо про довгострокові наслідки. А ви що, гадали, що на цьому все скінчилось? Ні. І навіть близько ні. З психологічної точки зору в людини зникає гарний настрій і впевненість у своїх силах. Постійно виникає відчуття дискомфорту, накопичується внутрішня злість. Їй здається, що її вчинки неправильні. Вона звинувачує себе у всіх бідах. Боязнь глузувань або переслідування з боку інших людей може завадити жертвам розповісти про проблему або спробувати її вирішити. З емоційної сторони людина починає соромити своїх захоплень і може втратити до них інтерес. Фізіологічні наслідки теж не найкращі. Постійна втома, біль в животі і його надмірне реагування на стрес. Ви розумієте, про що я кажу. Це коли людина нервує і живот крутить так, немов там вулкан. А ще головна біль і відчуття повного нерозуміння ситуації, немов відімкнули від реальності. Тупняки, одним словом. І такі жахливі наслідки дійсно логічні. Тому що якщо дуже довго казати і писати дитині, що в неї не таке прізвище, і відсутність суфіксу «ко» в кінці, що вона не так виглядає, не так розмовляє, одяг неправильної фірми, не такий телефон, чи зошит не в клітинку, то людина з часом починає в цю херню, брехню, іншими словами, яка не має ніякого відношення до реальності, вірити. Бувають ситуації ще гірші. Хтось взагалі не може на себе в дзеркало дивитись, бо їм колись в школі сказали, що він чи вона потвора. Дорослому онлайн-ком'юніті все те ж саме. Висловлювання в бік соціально-матеріальних цінностей, типу в цієї сучки нове плаття, за великий чи занадто дорогий букет, він розпочав нову справу і потрібно з цього пореготати чи підставити. Заздрість, міжнаціональна ненависть, бажання помсти і лицемірство. Тому запитайте спочатку в себе, а що вам важливіше, здоров'я вашої дитини чи якийсь там щоденник? Ну не отримало ваше чадо суб'єктивну суб'єктивної хуйні. Культурними словами, 12 балів чи червоний диплом. Ну і мать його цього диплому. Коли ця оцінка стала показником розвитку і знань. Але це все одно на відповідь на питання, чому люди так роблять. Пропоную розібратись більш детально, щоб у майбутньому ви та я були лайнерами, яким ці хвилі ненависті та заздрості по цим балам. В багатьох дослідженнях вказано, що основна причина такого феномену – це звичайне бажання розважитись
відсутність культури поведінки та віра саме в ілюзії безкарності. Які головні мотиви онлайн-цькування? Агресор робить це, тому що може. В мережі знущатись можна над ким завгодно, бо немає загрози отримати рішучу відповідь. Булер натискає на клавіатуру і отримує свою дозу серотоніну з дофаміном. Іноді він може навіть не знати жертву і робить це, бо смішно. А про подальші наслідки і майбутнє навіть і не здогадується. Окрім того, ця річ дуже заразна, і кібербулером може виявитись хто завгодно. І навіть більше. Існує феномен, коли жертва перетворюється на агресора, бо з часом в неї з'являється сила і впевненість. Тому і теж може екранізувати злість на будь-кого. Але не слід забувати, що схильність до агресії в мережі у всіх таки різна. Особливо це люблять робити люди, які популярні в своєму колі, або ті, в кого у самих є якісь проблеми. Перші розглядаються як спосіб залишитись популярними, наприклад, якщо це школа. Якщо казати про ще більші масштаби, то для заробляння грошей. Проте така поведінка всього лиш створює ілюзію, що агресор хоч якось там може керувати життями людей. А ось менш соціально успішні користувачі практикують інтернет-цькування, щоб хоч якось підняти низьку самооцінку, бажають стати частиною суспільства і намагаються хоч якось відчути цей запах і смак влади та контролю, але не вийде. Ця проблема дійсно глобальна, а на наших пострадянських територіях тим паче. По суті, усім на неї наплювати, і вирішенням ніхто займатись не планує. Тому що, а навіщо і для чого? Як не прикро це визнавати, але життя дійсно несправедливе, бо у більшості випадків ті, хто таке робив чи продовжує робити, не відповідають за свої вчинки перед кармою, всесвітом, Богом чи тими, кого образили. А ті, хто постраждав, живуть з цим усе своє життя, боячись зізнатись в цьому навіть собі. Раніше казали, аби не було війни, а я додам, аби не було війни та булінгу. На теренах інтернету я знайшов статтю про те, що існує аж 4 типи кіберагресорів. Кожного свої методи, проте мета одна. Перший тип – це ті люди, які колись були жертвами і тепер свою злість переносять на інших. Другі – це ті, хто бажає отримати владу і заробляє собі авторитет тим, що цькує слабших однолітків. Третій тип просто розважаються і отримують від цього задоволення. А четверті – це, ну а що, усі можна, а мені що ні? І навіть більше. Свідки в цьому випадку також можуть стати співучасниками, бо несвідомий груповий ефект, який закладений нам природою, ще ніхто не скасовував. Усім їм притаманна низька самооцінка, численні комплекси та відсутність власних досягнень. Приховане невдоволення собою вони переносять на тих людей, які здаються їм вразливими лише тому, що належать до іншої соціальної групи. Зазвичай кіберцькуванням однаково займаються хлопчики і дівчатка, жінки та чоловіки. Якщо казати про звичайний булінг, то його прояв виникає більше у хлопців. І тут вкрай важливі моменти. Тому запам'ятайте, а краще занотуйте. Агресором у будь-якому випадку психологічно легше ображати в мережі, це я вже казав, бо немає візуального і тілесного контакту. Іноді цькування може тривати дуже довго. Чому так? Бо людина може на це ніяк не реагувати, а для кібербулера дуже важлива зворотня реакція. Йому необхідно знати, наскільки його дії були ефективними, і від того він отримує знання, які допоможуть йому в майбутніх атаках на інших людей. І знову таки чергова психологічність. Цей фактор погіршує становище жертви. Якщо агресор анонім, то не вийде оцінити, наскільки він насправді небезпечний. Внаслідок кібербулінгу підриваються базові основи сприйняття реальності. Якщо в реальному житті ти кривдника можеш бачити в обличчя, то хто цей загадковий кібербулер, достеменно невідомо. Можливо, це твої однокласники чи однокурсники, або навіть ті, кого ти вважав до цього моменту друзями. Вони можуть особисто знати тебе, або діяти так, бо їм хтось про тебе розповів.
В минулому відео ми розглянули не усі ролі, тому для того, щоб точно зрозуміти, хто є хто, важливо згадати інших. Хамелеони – це ті, хто змінює свою думку кожен раз і залежно від того, чия сторона перемагає. Такі люди у подальшому можуть використовувати агресію наліво та направо задля помсти. Далі йдуть помічники агресора. Завжди погоджуються з думкою більшості, готові виконувати будь-які доручення хулігана і бояться опинитись на місці жертви. Після йде група підтримки агресора. Це люди залежні тільки від чужої думки. Максимальний стадний інстинкт, відсутність жалю і співчуття. Наступна роль – благородна. Захисники. Їх вкрай дуже мало, але вони, як вказують дослідження та інтернет, все-таки існують. Є важливою частиною кібербулінгу, бо всіма силами намагаються зупинити цькування і знайти слова примирення. Неконфліктні, нейтрально відносяться до усіх і хочуть комфортного існування всередині колективу. Це люди з нормальною самооцінкою, які не шукають неприємностей, бо їх батьки вдома навчили культури поведінки та етикету спілкування. Але кібербулінг, на превеликий жаль, багатогранний, і усе залежить від фантазії переслідувача. Тому якщо в класі чи колективі з'являється захисник, то йому доводиться витримувати колосальний тиск з боку агресивно налаштованої більшості. Посередники – такі собі дипломати. Група людей, які є, як то кажуть, і своїм, і чужим. Вони завжди намагаються зняти напругу між кривдником і жертвою, можуть пожертвувати своїми особистими інтересами. Хоча в цьому ніякого сенсу немає. Бо будуть у будь-якому випадку винні у всьому. Ще для них характерна надмірна доброта. І це дуже погано, бо одного дня полум'я цькування все-таки перекинеться на них. А вони так і залишаться для усіх зручними людьми, на жаль. Я гадаю, що ви згодні з думкою, що уся ця характеристика велика нагадує доросле життя і ситуації в різноманітних сферах. Хтось скаже або обов'язково навіть напише: та це дитина в усьому винна, бо показала себе такою, ким вона є в колективі. Не хоче конфліктів, добра, культурна, вічлива, чи не дай авіценна, чимось хворіє. Треба усіх ставити на місце, твердо приймати рішення і бути у всьому впевненим. Відповідаю на це питання. Навіть батьки такої дитини в багатьох випадках не можуть бути винними. Вони могли навчити, як дійсно правильно себе вести в оточенні хуліганів. Але, повторю ще раз, справа в тому, що психіка в дітей ще формується. І вони не до кінця можуть розуміти і знати, як правильно робити і як неправильно робити. Вся справа, як я вже казав, в булерах та їх батьках. Тому, якщо ви дійсно любите свою дитину, а не так чисто сунул, плюнул и пошел. До свидания. То ви повинні і зобов'язані в неї інвестувати. І якщо потрібно, то змінити хоч 300 шкіл. Ось звичайний приклад з мого життя. Я не займався дуже ютубом, так, щось там раз в місяць випускав ролики, не дізнавався нову інформацію, якось не розвивався. І, звичайно, що показники були такі собі. Потім я взявся, почав робити нормально, постійно вивчати новий матеріал, постійно щось дізнаватись, якось вивчати ще щось там таке цікаве, і результати вже інші. Тому, гадаю, суть ви зрозуміли. У свій час мені батьки пропонували змінити ідіотську школу на нормально, але саме я тоді не зробив вирішальний крок. Тепер роблю спеціально для усіх вас. І вчусь разом з вами, як це бути впевненим, рішучим і твердим. Бо бажаю для усіх нас з вами кращої долі. А ось якщо людину цькують вже в дорослому колективі, бо вона дозволила сісти собі на шию, то тут вже настав час задуматись їй, що вона робить в своєму житті неправильно, бо так не може тривати вічно. Їй потрібно усвідомити, як стати сильніше і нарешті вийти з цієї некомфортної зони комфорту. Якщо казати простіше, то не дайте сісти вам на шию. Ви ж не хочете, щоб шкільне життя повторилось ще й у дорослому віці. А тепер про що я хотів розповісти вам усе відео. Булінг може відбуватись не тільки серед дітей чи невдоволених своїм життям дорослих, а ще через телевізор, радіо та інші мас-медіа. Але для початку, поки не забув, хочу порекомендувати вам AliExpress. Там зараз якраз гарні знижки, а за моїм особистим посиланням ви отримаєте набагато більше бонусів та ще й кешбек. Як то кажуть, welcome. 2 посилання в описі.
Існує версія, що цькування в школі та в мережі – це трансформоване і перенесене на дитяче середовище продовження і віддзеркалення авторитарних способів управління та утисків в спільноті. Найагресивніші форми кібербулінгу присутні в інформаційних війнах, які часто містять у собі заклики до екстремізму. У таких випадках об'єктом повідомлень можуть стати цілі нації, окремі вікові групи та інші цільові аудиторії, які є головними цілями нападника. Ефект від такого виду риторики посилюється використанням фейкового контенту: фото, відео, голосові повідомлення та все що завгодно. І усе це потрібно для того, щоб ідеологічно впливати на маси. Тому тут все дуже просто і зрозуміло, гадаю. Какой страшний гусь. А що ж все-таки робити, як дати відсіч кривдникам, спустити їх з небес та перемогти, навіть якщо і близько немає хоч якоїсь надії на перемогу? Я вам розповім дві історії свого минулого життя, а висновки робіть далі самі. На вулиці був 2012 рік. Епоха Псая, ЛМФАУ, різних субкультур, перших сенсорних телефонів Nokia і ВКонтакті. Ну, які часи, такі і соцмережі. Влітку я опублікував фотографію в себе на сторінці, і через деякий час мені від невідомої людини надійшов коментар. На жаль, не зберіг цей матеріал, бо тоді ще не знав, що зараз буду сидіти перед вами і розповідати про все це. Тож, я спочатку не зрозумів, що це за сухофрукт такий і що йому взагалі від мене потрібно. Під фото він написав: «Фу, що це за ринкова мода, ти ці речі в секонді купляв» і так далі тому подібне. Звичайно, що я відповів на його коментар і, певно, для подібного кола людей інноваторською думкою, що це його взагалі хвилювати не має і яка різниця. Проте цей хлопець не зупинився і продовжив писати гидоту. Типу, йди на свій ринок, це взагалі не мода, в тебе немає грошей і так далі. Я зайшов на його аккаунт і побачив спільних знайомих. Виявилось, що це були мої однокласники, в яких схожа риторика спілкування зі мною. Я зробив висновки, що його підіслали для посилення ефекту від цькування. Пройшли часи, і на ринок я все-таки пішов. Але є один маленький нюанс. Це міжнародний цифровий ринок. Інша історія. Вона трапилась зі мною у 2015 році. Так, в мене була настільки кінчена школа, що я на цю тематику знімаю вже другий ролик. І я б дійсно хотів забути усі жахливі події, але для цього, видно, потрібно набагато більше часу. Тож, січень 2015 рік. Мені в особисті повідомлення написав однокласник, що за мною завтра в школу прийдуть такі от люди і будуть про щось серйозно розмовляти. Звичайна річ, що я не повірив в це, але знаючи про рівень культури і адекватності, точніше його відсутності тогочасного оточення, трапитись могло все що завгодно. Почав питати, хто це, що їм взагалі потрібно від мене і що я зробив не так. Він написав: ось завтра, після другого року, все дізнаєшся. Звичайна маніпуляція, скажете ви, і я з цим згоден. Далі він написав імена та прізвища цих людей. Я перевірив, чи існують взагалі такі, і виявилось, що вони дійсно є. Після цього я злякався невідомих наслідків і наступного дня не прийшов до школи. Та і взагалі майже прогуляв увесь 11 і 10 клас. І знаєте, я про це ніскільки не шкодую, бо за 11 років навчання в цьому жахливому місті я отримав тільки психологічні травми, які самостійно переборював ще 5 років. Зараз залишилась тільки невпевненість, нерішучість, м'якість, а може і ще щось. І знаєте, як тільки в мене з'явиться можливість виставити на аукціон свої шкільні атестати і довідки про навчання з моїм особистим автографом, то я це неодмінно зроблю. А виручені кошти задоначу на ЗСУ, якусь благодійність, віддам батькам чи навіть інвестую на розвиток власного каналу. Ось бачите, таким речам вас в школі, скоріш за всього, не навчать. І соцпедагоги чи шкільні психологи точно не скажуть, що потрібно виходити за стандартні рамки та кордони. Усім потрібні тільки хороші оцінки, які ні на що не впливають, тобто ніякої оригінальності та гнучкості думок. Зрозумійте мене, будь ласка. Цими словами я не розганяю понти типу «дивіться, я такий крутий, розумний, медійний». Своїм прикладом я хочу показати вам, що про таке не соромно казати, і вам не потрібно цього соромитись, бо боятись чогось – це нормальна людська реакція. Соромно повинно бути тим людям, які таке робили.
і продовжують робити. І ви не повинні про це мовчати, бо ціна, на жаль, завелика. Здоров'я, майбутнє і в цілому ваше життя. Тим паче зараз епоха інтернету, і ви сміливо можете освітлювати цю проблему. До речі, напишіть мені в коментарях, які б теми ви б хотіли побачити у майбутніх роликах. Діліться своїм досвідом та шляхами вирішення, бо герою не соромно сказати: так, я не ідеальний, в мене є свої слабкості і вразливі місця, і це є нормально. Люди в ньому побачать себе, а в агресорах – ніколи. Тому будьте героями власного життя. Нет рассвета. Ну и ладно.